делегація від Народного фронту сьогодні вшанувала пам'ять жертв репресій, які проводив радянський режим. І це місце, воно просто насичене болем і смертю людей, які загинули від свавілля комуністичного режиму. І по всьому світові зараз історики встановлюють кількість загублених життів, і воно дорівнює близько 100 мільйонів осіб. І коли ми оцінюємо жахливі масштаби трагедії, які вирували в минулому сторіччі, ми розуміємо, що і нацизм, і комунізм знищили народу більше, ніж голод і смерті останніх поколінь. Це дуже жахливо розуміти, що люди знищували заради власних переконань. І тому ми вшанували пам'ять і українців, які поховані, розстріляні НКВД-шними військами, поляків, які також безневинно постраждали, інших національностей, які поховані тут. І тому вшанування пам'яті – це запорука того, що ми ніколи знову не маємо права допустити повторення цих сумних подій. І я впевнений, що цей урок ми дуже добре вивчили. Ми чітко розуміємо, хто нам друг, хто нам ворог, і належно готуємось до того, аби разом з друзями розбити ворога і припинити знищення української нації. Ми зараз працюємо наполегливо над тим, щоб відновити історичні події, які спіткали український народ, який живе на своїй українській землі. Ми працюємо над тим, щоб бути сильними сьогодні, а саме головне, щоб наші діти жили в безпечній і мирній країні. І над цим ми працюємо щодня.